Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами в студії я, ведуча Соломія Струс. Вдесяте за 3 місяці ремонтуватимуть висотний обмежувач руху на Гаєвському мості в Тернополі. Вчора близько 23-ї години в нього в'їхав автомобіль. Повідомив про це головний інженер Тернопільмостобуду Віктор Полякевич. За його словами, їхнє підприємство ремонтуватиме обмежувач руху. Скільки триватиме ремонт і його вартість – невідомо. На місці події сьогодні була наша знімальна група. Це перехрестя вулиць Об'їзна та Протасевича. Тут 19 листопада о 22:40 автомобіль збив висотний обмежувач руху. Про це розповів водій Віктор Онишків. Ну, я їхав в 10:45, десь так, то зупинився, він вже лежав, поліції ще не було. Я позвонив, визвав поліцію, вже поїхали. То охоронець, який тут охороняє, казав, що в 10:40 білий бус його збив. І одразу поїхав, не зупинявся. Він стояв там, був такий зігнутий на забор, зігнутий буквою «П». Лежав, половина полоси тільки була відкрита для проїзду. Це відео Віталія Попківа. Головний інженер Тернопільмостобуду Віктор Полякевич каже, що обмежувач руху розламаний надвоє та деформований. Яка вартість ремонту – невідомо. Зараз оглядають його люди і працівники, і тоді після огляду буде вже встановлена конкретна вартість даного ремонту. Цей раз він пошкоджений найбільше з всіх разів. Начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Віти каже, що обмежувач руху не підніматимуть, оскільки Гаївський міст в аварійному стані. За його словами, обмежувач руху та попереджувальні знаки видно здалеку. Це є швидко відбувається плівка на цьому обмежувачі, яку видно здалека, тим більше знаки стоять. Подивіться, в будь-яку сторону знаки стоять. Водії кажуть, що їх не видно, цих знаків. Ну, то хай, ну як не видно, як це світло відбувається. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. До цього на Гаївському мості висотний обмежувач збили 11 листопада. Ремонтували тиждень і встановили його 18 листопада. Поліцейські затримали 26-річного чоловіка, який грабував тернополянок. Про це сьогодні повідомив начальник Тернопільського відділу поліції Сергій Гаврилюк. За його словами, чоловік зізнався. Його можуть засудити від 4 до 6 років. Більше про це у сюжеті. Тернополянка, яка не захотіла називати своє ім'я та прізвище, розповіла, як на неї напав невідомий. Він підійшов до мене і закрив рукою мені обличчя, закрив мені рот і ніс, практично дуже тяжко було дихати, і сказав: давай гроші і не видавай жодного звуку, бо інакше я тобі зроблю дуже боляче. В той момент я не могла зрозуміти, чи в нього є якийсь ніж, чи що. Він просто мене повністю прижав до стіни. Я не могла зрозуміти, що взагалі відбувається. Змогла крикнути про допомогу, закричати. На жаль, ніхто з сусідів не почув. Тоді я просто його просила не чіпати мене, тому що я хвора на вілсніт. І я насправді не знаю, що його зупинило. Я знов ще раз крикнула. Мені здалося, що, напевно, вже всі сусіди почули. Ніхто не почув, але він побіг вниз. І я одразу після цього зателефонувала поліцію. Чоловік грабував жінок у мікрорайоні «Східний» вночі, повідомив начальник Тернопільського відділу поліції Сергій Гаврилюк. За його словами, першу заяву про грабіж до поліцейських написали 23 жовтня, другу – наступного дня. Ще два напади правоохоронці зареєстрували 5 та 13 листопада. В місті Тернополі скоєно 4 грабунки відносно жінок, які в пізню пору доби поверталися додому з роботи. Злочинець, переконавшись, що жінка сама, доганяв її, виривав сумку, особисті речі та тікав. В деяких випадках заходив за жертвою в під'їзд, де скоював свій грабунок. Загальна сума, яку жінки віддали невідомому – 1300 гривень. Жінки, на яких нападав чоловік, описали його, розповідає слідчий Тернопільського відділу поліції Василь Лесь. Поліцейські затримали чоловіка. Це раніше судимий житель Тернополя. Дані факти зареєстровані та внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за кримінально-правовою кваліфікацією частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України.
Це грабіж, поєднаний з насильством, яке не загрожує життю. Зараз затриманому обирають міру запобіжного заходу та оголошують підозру. Від сьогодні за перевезення дітей без автокрісел водіїв штрафуватимуть. Сума штрафу – 510 гривень за перше порушення, по 850 гривень за наступні протягом року. Про це повідомив Олексій Білошицький, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції «Україна». Згідно з правилами дорожнього руху, водіям забороняється перевозити дітей молодших 12 років або зріст яких менше 145 сантиметрів без використання спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину ременями безпеки. Зараз наші кореспонденти готують про це матеріал. Дивіться його о 19-й годині. У Тернополі відкрили музей національно-визвольної боротьби. Він діє в приміщенні колишньої школи мистецтв. За словами виконувача обов'язків директора цього музею Євгена Філя, відкриття організували до Дня гідності та свободи, який відзначають 21 листопада. У програмі заходу – виставка військових одностроїв, презентація бібліотеки ОУН, яку привезли із Лондона, і шафи бюро Степана Бандери з Мюнхена. Як це відбувалося, Анастасія Чечко бачила. Відкриття музею розпочали із молитви і освячення приміщення. Опісля презентували експозиції музею. Під час відкриття у музеї діє 9 локацій. Одна із них – це експозиція «Українські військові формування 20-21 століття». Тут представлена зброя та українські військові однострої. Про цю експозицію розповідає Ігор Войцехівський, керівник відділу музею. Каже, цю колекцію збирали разом із побратимом Юрієм Заблоцьким. Експозиція почала збиратися з початком війни. Привозилися гільзи, тубуси від гранатометів, всі боєприпаси вихолощені тут, всі міни, все безпечне. На жаль, у нас немає в наявності автентичного одягу, який дійсно був одягнутий на якогось з стрільців того часу. Тому ми, виходячи з світлин, з фотографій, з архівних даних, віднайшли, це сучасна робота, пошити. Оцей манекен – це солдат армії УПА, також штани, бачите, старого зразка радянського, військові штани, галіфе, кітель пошитий сучасним. Наступні манекени – це бійці нашої добровольчої армії, повністю все від камуфляжу, розгрузка, сумки, шоломи – це все привезене зі Сходу. Це все належало в той чи інший час якомусь конкретно взятому солдату. Музей національно-визвольної боротьби Тернопільщини створили в листопаді 2018 року. Згідно із рішенням Тернопільської обласної ради, повідомив Євген Філь. Більше про це дивіться в наступному випуску новин о 19-й годині. Семеро родичів загиблих у російсько-українській війні із Херсонської області висадили алею дубів у селі Лішня, що на Кременеччині. Про це повідомив місцевий священник Андрій Любунь. За його словами, висадили 137 дерев, бо саме стільки бійців із Херсонщини загинуло під час війни на сході України. Садили червонолисті канадські дуби. Це каплиця «Пантеон» у селі Лішня Кременецького району. Тут відбулася панахида за загиблими у російсько-українській війні військовими. Це єдина в Україні каплиця, у якій є гранітні плити із прізвищами загиблих бійців з кожної області, розповів Андрій Любунь. Забув, яка ціна покладена за те, що ми могли жити. Микола Сонько приїхав із села Станіслав, що на Херсонщині, щоб вшанувати пам'ять сина Сергія Сонька. Боєць 501-го окремого батальйону морської піхоти України загинув 8 січня 2017 року. Чоловік показує прізвище сина на гранітній плиті в пантеоні. Він прийняв самостійне рішення, і батьки, ми знали про прийняте його рішення захищати, боронити нашу землю тільки тоді, коли він попав уже на передок. Аж тільки тоді він признався нам. Ми були вражені, мати плакала гірко, але було сказано їй таке: мати, не плач, гордись. Алею висаджують біля каплиці у Лішні. Родичам загиблих бійців з Херсонщини допомагають пластуни, учні та студенти з села Білокриниця. Неля Біленко – мама військовослужбовця Руслана Біленка, який загинув 12 листопада 2014 року під час обстрілу колони поблизу аеропорту Донецька. Жінка розповідає, чому приїхала на Тернопільщину. Тому що тут
Тому що тут пам'ять про наших синів і дуже хороші у вас люди. Я саджу цього дуба в пам'ять про свого сина Біленка Руслана. При виході з Донецького аеропорту в районі Пісків було їх кілька машин, кілька пропустили, останню їхню машину розстріляли. Дуже співчутливий був, особливо до похилих людей. В селі його пам'ятають досі, тому що він нікому не відмовляв в допомозі. Помощі. Дев'ятикласник із Білокриницької школи Віталій Іщук викопує ями для саджанців. Копаю ями і саджу дерева. Ми садимо алею пам'яті в пам'ять бійців. Росія напала на Україну і воюють на Донбасі. Олександр Строчеус – батько командира добровольчого батальйону «Херсон» Руслана Строчеуса, який загинув 25 серпня 2014 року під Іловайськом. Чоловік розповідає учням, яким син був у дитинстві. Він такий був, як ви, в такому віці. Теж любив садити дерева, дуже любив садити дерева. Таким поняттям, що було гарно. Він любив біологію, закінчував педінститут біологічний. Першу алею дубів біля каплиці пантеону посадили минулого року пам'яті військових Тернопільщини, розповів настоятель отець Андрій Любунь. За його словами, щороку родичі загиблих поновлюють гранітні плити із прізвищами полеглих на Сході. Одна єдина каплиця пантеон в Україні, де поминають всіх воїнів не тільки з цього регіону Тернопільщини, а де поминають всіх воїнів загиблих в війні на Сході з кожної області України. Саджанці подарували із Сарненського лісового господарства Рівненської області, розповів Микола Сонько. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На цю пору це всі новини. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Також заходьте на наш сайт і фейсбук-сторінку UA Тернопіль. До зустрічі о 19-й.